Це арт-терапевтичне заняття для родичів загиблих та полонених військових. Проводить його Світлана Комінко, психологиня та керівниця проєкту «Зцілюємось від ран війни разом». Кожен має сердечко, так, і оформляє його так, як вважає за потрібне, підходить до цієї вправи з тими почуттями, що вони відчувають, тому що в нас різні дівчата. Так. Хтось хоче виразити вдячність, хтось хоче виразити свою любов, хтось хоче виразити пошану, хтось робить це в пам'ять. І ми оформляємо таке дерево любові, вдячності. Сердечка наші, що ми хочемо подякувати, що ми хочемо вкласти в це серце для наших героїв, для наших рідних, що ми тут хочемо передати і викласти свою якусь долю вдячності, болю в чомусь. 2 роки я думала, що справлюсь своїм болем, своїм горюванням, але це все ускладнюється і біль не проходить. Треба щось з цим робити, тому що суспільство, тому що ще діти, і тому що треба, жити треба все одно, не дивлячись ні на що. Тому я дуже вдячна організаторам, дівчатам, які тут є, які підтримують, які допомагають. Наталія – мама загиблого військового Володимира на позивний «Ходор». Він був захисником Маріуполя. Загинув 8 травня 2022 року на заводі «Азовсталь». З собою Наталія Ходаківська привезла альбом з світлинами сина. Ми зробили таку книгу пам'яті. Тут із цивільного життя фотографії, із військового. Він дуже був світлою людиною, дуже позитивною. Навіть побратими, коли розповідають про Вову, саме перше про його почуття гумору. Тому що він багатьох підтримував на Азовсталі, і це допомагало хлопцям, допомагало йому. І так, просто світла дитина. Ірина Козирева – мама 2 захисників. Останній Новий рік, який ми відсвяткували разом з моїм сином Ярославом, який вже 27-й місяць знаходиться в полоні. Це сердечко для мого молодшого сина, який теж захищає Україну. Його звати Роберт. Ярослав старший, і він в Азові ще за 3 роки до повномасштабного вторгнення почав службу. І потім почав захищати Маріуполь. З усім гарнізоном азовстальським вийшов у почесний так званий полон. І до цього часу місце його утримання мені невідоме. Твоя душа досі кричить. 3-й рік. І тут ми зібралися, у нас у всіх вона кричить, ми розуміємо одне одного і можемо слухати, можемо співчувати. Ті, хто не чекають, не можуть нам так співчувати і втомилися вже розділяти наш біль. Дуже допомогло. Я відчула своє тіло, відчула м'язи, про які я вже забула, що вони в мене є. Я сплю тут без ліків. До програми долучилися і жінки, визволені з полону, які також втратили рідних. Ми з моїм чоловіком разом проходили службу в Азові, разом знаходились на Азовсталі. 26 квітня він загинув, а 19 травня я здалася почесний полон, в якому пробула 11 місяців. Я, будучи в полоні, мріяла про те, що це все неправда, це все помилково, і мій чоловік буде мене зустрічати. Але, на жаль, дива не сталося, і я досі його чекаю для поховання. Чоловіка звати Вадим Габурич, його псевдо Вахім. В Азові він з 15-го року. У російському полоні була й Олена Марченко з чоловіком. Жінка вимушена переселенка з Маріуполя. Ми пережили окупацію Маріуполі, потім хотіли виїхати з окупованого Маріуполя і потрапили в полон з чоловіком. Тому що наші обидва сини в Азові з 14-го року перебували в полоні більше, ніж півроку. Обміняли нас, і в листопаді 22-го року ми потрапили в Україну. Приїхали в Україну, ми узнали про смерть свого старшого сина, який на час повномасштабного вторгнення був у Маріуполі. Це портрет сина Олени Кирила Марченка на позивний «Прайд». Він був молодшим сержантом Азову. При виконанні бойового завдання по замінуванню їхня група потрапила під авіаудар. Вже пішов 3-й рік з дня загибелі, але свого сина ми не ховали. Маємо надію попрощатися з ним.
Психологічні та арт-терапевтичні заняття, а також екскурсії для 14 жінок проводять за п'ятиденною програмою «Джерело сили» канадського фонду Maple Hope Foundation, фонд «Кленова надія», розповіла співзасновниця фонду Світлана Комінко. Рекреаційно-психологічна програма для жінок. Наша фундація покриває харчування, проживання, все, що пов'язано з самою програмою. Жінки повинні були доїхати за свій рахунок, а все решта ми покриваємо. Це є продовження великого всеканадського проєкту «Зцілюємося від ран війни разом», який ми розпочали для підтримки жінок, дітей, молоді, яких війна привела до Канади. Цей досвід нам підсвітив працювати окремо з жінками, які втратили домівку, і працювати окремо з жінками, які втратили рідних, близьких через загибель, через те, що фізично немає твого сина, тому що він вже третій рік в полоні. Співавторка програми – громадська активістка Оксана Гурська. Коли почалось повномасштабне вторгнення, мені довелося покинути Україну, я опинилась в Канаді. Мої батьки потрапили в окупацію, а рідна кохана людина був захисником Маріуполя, і він потрапив в полон. Я з'їздила на Одесу, навчилася у Оксани, як це робити, як організовувати, як спілкуватися, як завантажити людей, щоб їм було цікаво, щоб це було спілкування, щоб це було, знаєте, так, душевно. Тому що жінкам, які чекають своїх з полону або які втратили своїх близьких, дуже важливо спілкування. Тому що не завжди їх розуміють, навіть в рідних сім'ях чи в оточенні. А тут ми всі однакові, ми всі пройшли через подібні випробування. П'ятиденну програму «Джерело сили», за словами Світлани Комінко, в Україні провели вперше. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.